Доброго ранку, шановні глядачі. З вами, як завжди, у цій порі передача «Поради лікаря» і я, В'ячеслав Кам'янський. Сьогодні у нас в гостях член-кореспондент Національної академії медичних наук, директор Інституту нефрології Микола Олексійович Колесник. Тема сьогоднішньої передачі – нирки взагалі. Тому дуже вдячний, Микола Олексійович, що ви відгукнулися на запрошення. І доброго ранку, розпочнемо спілкування. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Перш за все, я хотів би подякувати телекомпанії ТРК «Київ», яка звернула увагу на цю надзвичайно важливу для пересічних громадян України тему і жителів Києва в тому числі. А також це важливо для пацієнтів, які мають, на жаль, уже хвороби нироки. Я готовий Давайте розпочнемо збільшити вашу інформованість з цього приводу. Дякую. Микола Олексійович, з самого початку, що таке в такому побутовому, широкому розумінні нирки для людини? Людський організм створений таким чином, що в результаті його життєдіяльності накопичуються токсичні продукти обміну речовин. Зокрема, в результаті метаболізму чи перетворень харчових продуктів, які ми отримуємо з їдою. Таким чином, нирки є одним із основних, а може і найосновнішим органом, який, завдання якого є виведення токсичних речовин, які формуються в результаті обміну речовин. Тобто будь-який показник здоров'я буде залежати від того, здорова в нас нирка чи ні? Так, прямо чи опосередковано, це дійсно так. Інші функції нирок пов'язані з тим, що нирки є органами, які виділяють в кровотік гормони і гормоноподібні речовини, які регулюють, зокрема, рівень гемоглобіну, це так званий еритропоетин, перетворення вітаміну D3 для того, щоб здоровими були кістки, приймає участь у обміні вуглеводів, жирів і тому подібне. Тобто це не тільки фільтр, так як ми звикли думати. Це і продукуючі гормони орган. Звичайно, так. Це так. І важливість нирок для організму демонструє кількість крові, яка протікає в, скажімо, в одну хвилину через нирки, вона навіть дещо більша, ніж через мозок людини. Це орган, який найбільшою мірою має на найбільш високий рівень кровопостачання. Цим демонструється таким чином надзвичайна важливість нирок для організму. Микола Олексійович, коли ми вчилися там певний період, я маю на увазі себе, там моїх однокурсників, так. Основні хвороби нирок на той момент були пов'язані там з запаленням нирок. Да, ми там вчили, що пілонефріт або гломерулонефріт, і не виникало якогось такого глобального. Ми говорили про хронічну якусь ниркову недостатність, але не говорили в такому форматі, як сьогодні існує поняття про оцю хворобу нирок. Це вона не була така актуальна тоді, чи це просто ми з часом, вивчаючи більш детально цей напрямок, зрозуміли, як правильно сформувати? Дійсно, з часом накопичувались дані щодо природи різноманітних уражень як нирок, так і сечової системи загалом. І на сьогоднішній день всі хвороби нирок розділяються на три основні категорії. Перша – це гостре пошкодження нирок, куди входять гострий пілонефрит, гостра хвороба нирок, куди входять гострий пілонефрит, гострий гломерулонефрит. Тобто всі стани, які проявляються маркерами ураження нирок, тобто, наприклад, там появою білка, появою змін при використанні спеціальних методів дослідження, наприклад, рентгенологічних, тривалістю до 3 місяців. У разі тривалості цих змін більше 3 місяців, незалежно від їх природи, це вже кваліфікується як хронічна хвороба нирок.
і в першій групі, і в другій групі. Це переважно запальні захворювання, які можуть бути як бактеріальної, наприклад, пієлонефрит, так і небактеріальної природи, як гломерулонефрит. І крім цих двох груп, є ще група так званих швидкопрогресуючих хвороб, уражень нирок, які так званий швидкопрогресуючий гломерулонефрит. Найбільшою проблемою на сьогоднішній день у світі є група хронічної хвороби нирок, яка в себе включає, як я вже сказав, всі ураження нирок тривалістю більше, ніж 3 місяці. Недавно відбулася генеральна сесія, Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, і основним питанням при розгляді питань Організації охорони здоров'я якраз була хронічна хвороба нирок. Це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день епідеміологічні дані продемонстрували надзвичайно високу розповсюдженість цих захворювань. На сьогоднішній день від 8 до 12% населення мають ознаки хронічного ураження нирок. Тобто це означає, що 8-12 людей із 100 мають хронічну хворобу нирок, але 70-80% про це навіть не підозрюють, оскільки це ніяк зовнішньо не проявляється. Тобто хворого нічого не турбує, але ознаки хвороби у нього є і вона прогресує. Варто підкреслити, що перебіг хронічної хвороби нирок має 5 стадій – від першої до п'ятої. П'ята стадія вимагає заміщення утраченої функції нирок одним із методів – це гемодіаліз, перитонеальний діаліз або трансплантація нирки. Ці методи лікування носять назву ниркової замісної терапії. І ще важливо підкреслити, що на превеликий жаль, якщо взяти пацієнтів, які захворіли на хронічну хворобу нирок за 100%, то до п'ятої стадії доживають всього 3-5%. Це означає, що в будь-якому разі, чи нашаровується ураження нирок на вже існуючі хвороби будь-якої природи, чи це хвороби легень, чи це хвороби кардіоваскулярні, приєднання ураження нирок погіршує прогноз і збільшує негативні наслідки цієї хвороби. Тому своєчасне встановлення. А як можна виявити, Микола Олександрович? Ну як людина може запідозрити на підставі якихось, можливо, симптомів, можливо, якихось інших ознак, що їй треба там перевіритися в цьому напрямку? Ну, по-перше, на сьогоднішній день виділені так звані групи ризику, у яких обов'язково треба перевірити наявність чи відсутність хронічної хвороби нирок. Перш за все, це хворі на цукровий діабет, це хворі з гіпертензією будь-якої природи, незалежно, чи це гіпертонічна хвороба, чи це вторинна гіпертензія. Тобто підвищений тиск – уже група ризику. Так, це вже група ризику. Це жінки, які мали проблеми під час вагітності в будь-яких проявах. Тобто, чи це набряки, чи це підйом тиску, а тим більше у разі, коли у них були зміни в сечі. Причому незалежно, були це зміни бактеріального характеру, мається на увазі, якщо там була бактеріурія і лейкоцитурія, чи тільки був білок і більше нічого. Це теж група ризику формування хронічної хвороби нирок в майбутньому уже після пологів. Так само це стосується дітей і дорослих, які народжені в сім'ях, де батьки чи попередні дідусі, бабусі теж мали проблеми з нирками чи сечовивідною системою. В зв'язку з тим, що часто хронічна хвороба нирок загострюється, а гострі ураження нирок появляються після перенесених вірусних респіраторних захворювань, обов'язково через
10-14 днів після нормалізації ситуації треба перевірити, виконати звичайний аналіз сечі. Таким чином ми підходимо до того, що основними проявами наявності хронічної хвороби нирок є, перше, це підвищення білку в разовому аналізі або добової втрати. Зокрема, добової втрати більше, ніж 200 міліграм на добу, або підвищення артеріального тиску. Окрім вище означених груп ризику, які підлягають обов'язковому визначенню наявності хронічної хвороби нирок. Одне з любимих моїх питань, які я люблю задавати. Спосіб життя, спосіб харчування впливає? Звичайно. Звичайно, спосіб життя впливає на прояви будь-яких хвороб. Крім генетичних? Звичайно. Але і там можна дещо змінити шляхом змін харчування. Ну, це відомий факт. Ну, що стосується хронічної хвороби нирок? Дієтичні рекомендації починаються з визначення режиму споживання рідини. Це надзвичайно важливий момент. У разі відсутності протипоказань, а такими являються некоригована гіпертензія або наявність набряків, або наявність серцевої недостатності, в теплий період часу, а тим більше влітку, пацієнт чи навіть здоровий повинен споживати не менше 2-2,5 літри сечі. Води, рідини. Рідини. Причому це стосується не тільки води як такої, це стосується води, яка міститься в овочах, фруктах, там, кава, чай і так далі. А тобто, газована вода можна? Будь ласка, якщо пацієнт переносить це задовільно, але є така точка зору, що в загальному об'ємі рідини газованої води має бути не більше, ніж пів літра. А якщо вона переноситься незадовільно, да, це стосується тракту, кишківника. Кишківника, шлунку, да, якщо це викликає відрижку, чи печію, чи здуття кишківника, тоді це не варто робити. Тобто перший момент – це достатнє споживання рідини. Другий момент. Як правило, завдають питання щодо солі. Скільки солі можна вживати? Цукру, солі, солодкий чай. Далі до цукру. Почнемо із солі, те, що є завжди. Загалом, в продуктах харчування, які ми споживаємо, солі навіть більше, ніж це потрібно, відповідно до фізіологічної норми. Але є, так скажемо, звичка досолювати або під час приготування їжі, або навіть під час її споживання. Звичайно, важко контролювати споживання солі, але є такий простий спосіб, який дозволяє споживати солі, як це рекомендується на сьогоднішній день, коли немає підвищеного тиску, то добове споживання солі має бути не більше, ніж 5 грамів на добу. У разі... Тобто 5 грамів – це чайна ложка? Так, приблизно. Приблизно так. Це на всі страви? Це на всі страви. Це на цілий день. Так. Якщо ж є гіпертензія, до того ж, якщо вона погано коригована, якщо є набряки, то кількість добового споживання солі знижується до 2 грамів. Але немає прямих показань до того, щоб абсолютно забороняти споживання солі. Це буде неправильно. Тому що це призведе до негативних наслідків. Але ми знаємо, чим більше солі людина споживає, тим більше вона п'є рідини. В тому числі. Звичайно. А перевантаження рідиною – це є шкідливо. Тим більше у разі наявності гіпертензії і у разі наявності набряків. Тобто має бути золота середина? Це називається, може, навіть і не зовсім золота середина. Це об'єм сечі
які виробляють нирки, і цей об'єм сечі достатній для того, щоб в достатній мірі вивести з організму всі ті токсичні речовини, які в ньому можуть накопичуватись, і які накопичуються у разі, коли функція нирок починає знижуватись. І ниркова недостатність, про яку ви згадували, вона якраз і кваліфікується тим, або навіть не стільки тим, а рівнем накопичення цих токсичних речовин. І чим їх більше, тим більша стадія хронічної хвороби нирок, яка прогресує до п'ятої, коли нирки вже не здатні належним чином виводити ці токсичні речовини, і потребується підключення пацієнта до, наприклад, до штучної нирки з тим, щоб забезпечити життєдіяльність організму. Плавно дійшли до самої болючої, на мій погляд, цьому напрямку теми. Так. Це нирково-замісна терапія, це так. Застосування методів очистки. Але у нас телефонний дзвіночок, ми зараз почуємо наших глядачів і тоді повернемося. Тільки добре. Дозволю собі нагадати, телефон прямого ефіру 223-09-71. Хто захоче задати питання Миколі Олексійовичу в прямому ефірі, будь ласка, розпочнемо відповідати на перше питання. Прошу. Слухаємо. Скажіть, будь ласка, що таке кіста нирок, да? І як влияє вода, от очищена, на роботу нирок, от що продають на розвіз? Дякую. Дякую вам за запитання. Почну з відповіді на перше питання. Що таке кіста? Перш за все, кісти бувають вроджені, що частіше, і кісти бувають набуті, тобто ті, які з'являються, скажімо, у віці після, там, скажімо, 40 років, і це досить часто буває. Підходи до лікування станів, які супроводжуються наявністю кісти. Якщо це кіста одна, тому що є хвороба, яка називається полікістоз, тобто, якщо мова йде про кісту одинарну, то якщо вона не є причиною нагноєнь, якщо вона не є причиною підвищення артеріального тиску, якщо її розміри менше, ніж 5 сантиметрів в діаметрі, то достатньо контролювати раз на рік розміри цієї кісти, і коли вона перевищує вже діаметр 5 сантиметрів, то вирішується питання про один із методів хірургічного її втручання. Чи впливає рівень споживання рідини на об'єм кісти? Ні, не впливає. Що стосується, яку воду в умовах Києва, зокрема, можна споживати? Ну, є бювети, де хімічний склад і мікробіологічна безпека води контролюється достатньо непогано, на мій погляд, і ця вода придатна для споживання. Вода, яка подається централізовано, для харчування споживатись не може. Комерційні води, так звані, які продаються в наших супермаркетах і взагалі через торгову, реалізуються через торгову мережу. Їх багато, не всі вони, так скажемо, тестовані з точки зору впливу на ті чи інші прояви здоров'я. Можу сказати, що от з моєї точки зору, з тими даними, які я, з тими даними, з якими я знайомий, то я особисто віддаю перевагу, наприклад, моршинській воді. От тому, але якщо загалом, то звичайно найкраща вода з колодязя, яка перебувала на зовнішньому Миколи середовищі. Багато робіт зараз, і
думок, і комерційних, і так далі, які кажуть, там, що вода там заряжена, вода там з кислотністю такою, і там додають якісь спеціальні солі, і продають воду з, наприклад, насичену там різними солями з джерел, наприклад, ми знаємо, не будемо говорити, щоб це не виглядало як рекламою. Що ви скажете відносно цих от, різних? Та, знаєте, я, єдине, що я можу сказати, що вода – це надзвичайно складна біологічна система. Це тільки хімічно вона пишеться як H2O, але це не так. Не так. Ти казали є. Колись, жива вода, да, так, там, ходили жива, там далеко мертва, за живою там, водою, далі, да, да. За мертвою. Так от, найбільш живою водою, ще раз повторюсь, є вода з колодязя, якщо вона відповідає встановленим нормам хімічного і мікробіологічного складу. Це найкраща вода, вона в найбільшою мірою здатна виконувати свою біологічну функцію. З іншого боку, якщо взяти суперчисту воду, яка, наприклад, використовується для гемодіалізу, і додати туди необхідну кількість всіх електролітів основних, які містяться в звичайній воді, вона не стане від того водою і не буде виконувати біологічні функції. Їх дуже багато. Тому, не вдаючись в характеристики кожної із води, які ви сказали, там додають те. Краще природи – воду ніхто не зробить. Тому пийте природну воду. Але якщо хочете обставини... попити воду з якимось ефектом, то їдьте туди, де ця вода тече. Я правильно зрозумів? Так, звичайно, це буде краще. А все інше, це... Будь ласка, я розумію, що є різні ситуації, коли треба споживати, і тут під рукою немає Моршинської, а є джерельна там чи що. Ну, добре, вона має певний рівень безпеки. Ну, але якщо говорити якраз про біологічну сторону питання, вона надзвичайно важлива. Да? Можу привести такий приклад. В свій час, коли тільки починалось освоєння космосу і були перші стаціонарні станції космічні, які тривалий час, да? Виникла проблема водозабезпечення і, зокрема, забезпечення мікробіологічної безпеки води. Так от виявилось, що працювали дуже потужні наукові колективи, в тому числі в Києві, для того, щоб забезпечити цю мікробіологічну безпеку води. І що ми не придумували, а повернулись до того, як це робилось колись. Це серебро. І все на тому. Угу. Так. Дякую. Маємо ще дзвіночок. Слухаємо вас. Доброго утра. Будьте добрі, доктору, пані Валентина, Київ. Я по поводу вживання рідини. От я совершенно не п'ю води 65 років. Ні. Ну от кофе утром стаканчик випила, все. Я пополняю, мені не хочеться, мені навіть от отвращення какое-то к воді. Я розумію, що треба, але не можу. І от як на це... Я пополняю фруктами, яблоками, там, это вот мне такое вот хочется этим пополнять. А вот воды, ну, совершенно не принимает организм. Что вы на это скажете? Дякую, пані Валентина. Я скажу наступним чином. Для організму взагалі-то важливість джерела води не настільки є принциповою. Важливо, щоб ви отримували достатню кількість води. Як це визначити в домашніх умовах? Чи достатню кількість рідини ви отримуєте? Необхідно протягом доби зібрати добову сичу. З 7 ранку одного дня до 7 ранку іншого дня. Якщо ви за добу сичей маєте сичі не менше, ніж літр 400, літр 600, то ви споживаєте достатню кількість рідини. Через фрукти, через овочі, чай, через кава. Соки, через каву. Це не так принципово. У разі, якщо ви споживаєте, якщо ви отримали продукцію сичі протягом доби менше, ніж літр 200, це недостатньо. Незважаючи на те, що це не супроводжується, можливо, якимись серйозними порушеннями, але в перспективі
це може мати негативні наслідки. Ви розумієте, що чим більш концентрована сеча, а вона такою буде у разі недостатнього споживання рідини, це є прямий шлях до формування каменів і до інших проблем. Тому отаким от чином ви можете визначити, чи достатню кількість рідини протягом доби ви отримуєте. Дякую. Микола Олексійович, згадав популярне питання. Да. Кавунова дієта. Так, це дійсно часто це запитання задають як відносно здорові громадяни, так і хворі. Це гарний підхід, будь ласка, але у вас не повинно при цьому бути некоригованого артеріального тиску, тобто він не повинен бути вищий, ніж 140 на 90. У вас не повинно бути набряків. Це легко перевірити, подивившись на свої гомілки. У вас повинен бути нормальний рівень цукру, оскільки кавун містить цукор. І ви повинні переносити споживання без яких-то-небудь побічних дій. Що мається на увазі за побічними діями? Це, знову ж таки, вздуття кишківника, це виникнення частого стільця, а то навіть діареї, бо буває індивідуальна непереносимість. А загалом, будь ласка, на здоров'я, якщо у вас нема причин цього не робити. Дякую. Питання знову отримали. Слухаємо вас. Ми вас слухаємо. Я з таким питанням. У мене обнаружено у лівої почки. Що, якими методами можна його туди видалити? Що? Камінь? Кого видалити? Що видалити? Ми не почули. У лівої почки. Ми не почули, що у вас що в лівій нирці у вас? Камінь чи що? Камінь у лівій почці. А скажіть, будь ласка, а де він? Він в камінь у лівій почці. Ні, в якій розумію, частині? Там є чашки. І є лоханка, його розміри і локалізація. Там 18 міліметрів його. Це треба консультувати. Ви знаєте, це треба проконсультувати. Це залежить від того, скільки вам років, вибачте. Значить, ми скажемо, загальний, спосіб... Є два основних підходи до усунення каменів на сьогоднішній день. Це класичний хірургічний спосіб і так зване дроблення камінців, яке виконується спеціальним пристроєм. Але вибір методу в кожному випадку залежить від локалізації каменю. Чому від локалізації? Тому що, в принципі, його можна подрібнити, але якщо він, наприклад, локалізується в нижній чашці, то він звідти просто не вийде. От. А в такому випадку перевага може надаватись звичайному класичному усуненню. Але в кожному випадку треба прийняти рішення, а чи потрібно це робити, тому що динамічне спостереження може відповісти на питання. Можливо, цей камінь уже років 10 сидить і не збільшується, і на що не впливає, маємо і нічому не заважає. Питання. Маємо тому, наступне питання. Тому треба консультуватись і... Слухаємо. Алло? Да-да, алло. Ми чуємо вас, говоріть. Добрий день. У мене таке питання. Мого чоловіка 2 роки назад було видалені, як писалось, множественні кісти. Почки обидві були, як виноградне гроно. Робили МРТ, робили КТ. Лапароскопією видалили всі кісти. Ну, остались там на одній нирці малесенькі. Сказали, що вже ті, що видалили, вже й там більш не буде кіст. Але пройшло 2 роки, кісти починають знову всі рости. Як будь. І тиск зараз дуже стриває тиск. До 170 вранці буває, і в день підвищується, і таке погане самопочуття. Як будь і що робить далі? 70 років чоловік. Дякуємо за запитання. Дякую вам за запитання. Якщо я правильно зрозумів, кісти були з одної сторони, на одній нирці, чи з обох?
Добре. В будь-якому разі ви повинні звернутися на консультацію з тим, щоб, перше, встановити функціональний стан нирок, тому що всі подальші втручання чи впливи, в тому числі і зміна ліків, які знижують артеріальний тиск, буде залежати від функціонального стану нирок. Від цього ж буде залежати і стратегічний напрямок дій. Що мається на увазі? Якщо виявиться, що ця нирка не працює практично, якщо це однобічні кісти, то може стати питання про її усунення. Якщо ж вона частково працює, і це не відбивається на загальній оцінці функції нирок, то її можна залишити і контролювати темпи зростання кіст. Але найбільш важливим в цьому контексті є підтримання тиску на рівні не вище, ніж 140-150 на 90, що буде профілактувати погіршення кардіоваскулярних проблем і буде попереджувати появу нових. З одного боку, з іншого боку, досягнення такого рівня тиску суттєво сповільнить прогресування в даному випадку хронічної хвороби нирок, яка обумовлена кістозним ураженням нирок. Обов'язково вам слід звернутися до фахівця, чи до уролога, чи до нефролога, з тим, щоб визначитись з подальшою тактикою ведення, лікарського ведення вашого чоловіка. Дякую, Микола Олексійович. Наступний дзвінок. Слухаємо вас. Доброе утро. Доброго ранку. Это Дмитрий из Киева. Скажите, пожалуйста, вот сейчас попадается вода, где для стабилизации там, биологической среды используются ионы серебра. Не токсична ли эта вода при ее длительном употреблении? Я думаю, що концентрація іонів серебра в цій воді не настільки висока, щоб викликати побічну дію. Побічна дія може реалізуватись через знешкодження бактерій, корисних бактерій, які містяться в шлунково-кишковому тракті. Це перше, що може статись. Проявами такої ситуації може бути поява проносів. Якщо в результаті тривалого вживання цієї води з'являться проноси, то це буде означати, що порушена рівновага між шкідливими і корисними бактеріями, які містяться в кишківнику. Це перша частина. Друга частина. Пряма токсична дія серебра на організм загалом не може бути в даному випадку реалізована, оскільки концентрація серебра в воді такого типу, вона не є настільки висока. І при зберіганні води вони ж все одно руйнуються. Звичайно, концентрація їх буде знижуватись. Тому я не думаю, що це є критичним для визначення, яку воду треба вживати. Дякую, Микола Олексійович. І спробуємо перейти все-таки до такого важливого питання, як нирково-замісна терапія сьогодні в Україні. Угу. Наскільки це поширено сьогодні, наскільки це важливо, наскільки технічно воно виконується, і чи є в нас якісь певні проблеми, і як з ними боротися? Так. З 2003 року в Україні ведеться національний реєстр хворих на хронічну хворобу нирок і хворих з гострим пошкодженням нирок. Відповідно до даних цього реєстру, на сьогоднішній день близько 8 тисяч пацієнтів отримують один із методів ниркової замісної терапії. Найбільш розповсюдженим з ним, як в світі загалом, так і в Україні, є застосування апарату «штучна нирка» або гемодіалізу. Це близько 6 тисяч пацієнтів.
Багато це чи мало? Я перепрошую, ми відповімо на питання і повернемось. Добре. На 6 тисячах ми зупинилися. Добре. Тимчасово. Добре. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Немає з'єднання? Алло? Так, так, слухаємо. Алло? Да, ми чуємо вас. Добрий день. Скажіть, будь ласка, у нас відказали дві почки. Ми зараз знаходимося на гемодіалізі. Ну, у нас питання таке. Чим підтримати гемоглобін, він, ну, понижається. І чим підтримати... забувся вже, це голова вже не робить. Одну покарміть хоча б це, тому що дуже тяжко виходимо з цього положення. Падає гемоглобін. Ну, взагалі, дивно, що ви опікуєтесь цією проблемою, якщо ваша близька людина знаходиться на лікуванні методом гемодіалізу, то лікарі, які цим займаються, прекрасно знають, що треба робити в цьому випадку. Оскільки у нас на сьогоднішній день створені відповідні клінічні рекомендації і протоколи щодо лікування таких пацієнтів. Перш за все, треба визначити стан обміну заліза. Якщо є порушення, скоригувати ці порушення, а після цього розпочати застосування одного із лікарських засобів, який має назву як еритропоез, стимулюючий лікарський засіб, або еритропоетини. Це рекормон, це інші лікарські засоби, мірцера і так далі. Тобто там, де роблять діаліз, це, звичайно, вони повинні чітко визначити, яка причина падіння. А причина, найчастіша причина у таких пацієнтів, якщо немає інших причин, це може бути там кровотеча, і третя, і десята, але якщо це стандартна ситуація, хворий розпочав лікування гемодіалізом, то на першому місці стоїть, як я вже говорив, да, тому що це функція нирки – продукувати еритропоетин, який стимулює кровотворення і таким чином підтримує належний рівень гемоглобіну. Нирки не працюють, цього гормону недостатньо для кісткового мозку, щоб продукувати еритроцити, то він вводиться штучно. Але перед введенням еритропоетини обов'язково треба перевірити стан обміну заліза, тому що за наявності дефіциту заліза ці лікарські засоби належним чином працювати не буде. Швиденько про діаліз, швиденько про нирково-замісну терапію. Скажу так, щороку в Україні з'являється щонайменше 120-150 нових пацієнтів, які потребують застосування одного із методів ниркової терапії. Так? На превеликий жаль, на сьогоднішній день можливості в нашій державі дозволяють розпочати лікування всього, зрозуміло, якщо у нас 40 мільйонів, то 120, то це близько 5 тисяч. У нас всі заклади охорони здоров'я, які здатні це робити, тобто лікувати хворих цими методами, можуть взяти загалом близько тисячі пацієнтів. Ще приблизно 100 можуть отримати трансплантат. Таким чином, ситуація з застосуванням методів ниркової замісної терапії в Україні на сьогоднішній день трагічна, я би сказав. Тому що якщо в Європі близько тисячі пацієнтів на 1 мільйон отримують ці методи лікування, то в Україні це всього трохи більше 160. Тому дефіцит є надзвичайно великий, і хоча останнім часом треба зазначити, що ми все-таки вийшли на щорічний 10-відсоткове збільшення кількості цих пацієнтів. Ну, але ж ми розпочали майже з нічого. Дякую. Про трансплантацію будемо говорити в окремій передачі. Добре. В тій хвилині, що нам залишилося, вселіть в якусь надію в нас. А тут так
ми дивимося, що дуже складно, і захворювань багато, і не всі можуть, на жаль, допомогти наші сьогодні сучасні методи, які є. Але ну, якось можна повпливати на загальний стан справ сьогодні? Ви знаєте, можна повпливати. Виходячи з реальних можливостей в нашій державі на сьогоднішній день, то найбільш дієвим засобом покращення ситуації для кожного, і відносно здорового, і нездорового, це є усвідомлення важливості збереження нормальної функції нирок. Яким чином це можна зробити? Дуже просто. Хоча б раз на рік здайте аналіз сечі, перевірте рівень артеріального тиску, незважаючи на те, що він у вас нормальний, і визначте функціональний стан вашої нирки, визначивши рівень креатиніну. А що робити з цим рівнем креатиніном? Зверніться, будь ласка, до лікаря, який відповість вам на питання, є у вас проблеми чи не, чи їх немає. Дякую. Тому що сподіватися. Побажаємо здоров'я нашим глядачам. Будьте здорові. Будьте здорові, да, і звертайтесь до лікарів вчасно. Звертайтесь до лікарів. Дякую.